У старі приміщення, що в центрі Черкас, нещодавно повернулися вихованці Черкаського клубу юних моряків, пише прес-центр. Там відремонтували два навчальні класи, вестибюль, санвузол, спортзалу. У цьому допомогли батьки учнів та деякі депутати. Тому зараз клуб володіє кількома приміщеннями. Своїм історичним на бульварі Шевченка, базою біля Дніпра у Свидівку та приміщенням у школі номер 6. У планах керівництва клубу – відкриття нових гуртків та музею морської справи. Центральний стадіон без табло і туалетів, але із оптимізмом керівництва. Про перспективи головної спорт-арени міста пише «Акцент». Інфраструктура стадіону через низку причин довгий час жила ресурсом ще радянських часів. Недостатнє фінансування, відсутність яких-небудь значимих результатів головної футбольної команди області та інші фактори призвели до того, що стадіон прийшов до занепаду. Нині все це змінюється на краще. Є команда, фінансування, повернулися глядачі. Потрібно лише трохи часу, каже керівництво стадіону, щоб повністю виправити ситуацію, яка склалася раніше. У Черкасах даватимуть гроші за ідеї, які збільшать надходження або зменшать видатки міського бюджету, пише газета «Вечірні Черкаси». Минулого тижня Черкаська міська рада затвердила програму стимулювання новацій у сфері муніципальних послуг. Черкащани, ідеї яких дадуть заощадження бюджетних коштів, будуть отримувати за це 20% від економії, отриманої протягом першого року запровадження їхньої ідеї. Дехто з депутатів вважає, що мер, який ініціював прийняття цієї програми, у такий спосіб хоче, щоб городяни виконували роботи чиновників, які за це вже отримують заробітні плати. Однак уже на початку літа у мерії сподівається розпочати роботу над проєктами городян. Наші люди по ресторанах не ходять, пише Черкаський край. На харчування поза домом черкасці витрачають менше 5% доходу. Головне управління статистики у Черкаській області повідомляє цікаве про наші доходи і витрати споживання у третьому кварталі 2011 року. Грошових доходів на місяць одне домогосподарство мало в середньому 3183 гривні, по Україні – 3664 гривні. У розрахунку на одного члена домогосподарства області грошових доходів припадало 1332 гривні на місяць. Найбільше люди витрачали на харчування – 50%, на одяг і взуття – 6, на оплату житла, комунальних продуктів та послуг – 5, на транспорт – 4, на охорону здоров'я – 4, на зв'язок – 3%.